Усім доброго ранку, шановні друзі. Ми продовжуємо програму «Підйоми». Просто зараз поговоримо про те, що усіх нас чекає за 11,5 днів. Шановне товариство, у нас сьогодні репрезентація неймовірної події, якої розпочнеться справжня весна, запекла, запальна і на байку. Байк-сезон відкривається у Луганську, і ось така от афіша з'являється в руках Олени Зорі. Байк-вікенд 11 травня буде тема розмови з Мартом, головою луганського представництва легендарного байк-клубу «Ночні волки». Доброго ранку! Доброго ранку! Ми із задоволенням кожного разу вітаємо вас у студії, коли ви розпочинаєте розказувати нам про початок байк-сезону. Тому що це неймовірне видовище, яскраве, енергійне і таке потужне, що цього року чекає на усіх мешканців нашої області і не тільки. Ну, точка зборки не змінюється. Розпочинається все з естакади міста Луганська. Не міняється. Ідеальне місце, да, в нашому місті, то есть красивое, панорамное, безопасное. Именно там будет сбор с утра. И старт традиционно в 14 часов 23 минуты. И в сопровождении госавтоинспекции мы будем двигаться парадом по всему городу, Станично-Луганский район. Чому 14-23? 14-23 – это цифровая аббревиатура названия нашего клуба. Порядковый номер каждой буквы. Night Wolves. N14W, 23 буква алфавита латиницы. Я не можу, мені так подобається ця афіша, не знаю чому, але її якийсь такий колір запальний, знаєш, і якісь яскраві такі моменти. І ви знаєте, можна тут на афіші так дізнатися про усі різноманітні заходи, які ще будуть, на що чекати, що чекає за сюрпризи усіх відвідувачів. Буде неймовірна конкурсна програма, ми також про неї можемо поговорити. Що за конкурсна програма буде? Здесь описана лишь часть конкурсов, тому що афіша – це не, скажімо, такий талмуд, в який можна пихнуть все. То есть мы в этом году позаботились о том, чтобы не только был рок-концерт. Кстати, прекрасные представители луганской рок-сцены здесь будут, и рокобили, и различные рок-исполнители. Конкурсная программа у нас будет развлекательная. Это будут и бои за приз в бассейне с глиной. Девушки только будут бороться, молодые люди не присутствуют. Это будет и перетягивание канатов, это будет велосипед, который едет управляющим вправо, он едет влево, то есть нужно будет проехать на скорость, не на скорость, а на время, там, допустим, хотя бы 5 метров по прямой попытаться, очень тяжело, точно говорю. Это будут традиционные конкурсы именно в плане управления, мастерство управления мотоциклом, толкания бочек, ну, можно перечислять очень долго. А что такое футбол у лапках? Как люди, футбол, как я уважаю, футбол? Это мы позаимствовали, я лично позаимствовал с прекрасных веревочных тренингов. То есть шикарная игра, которая командообразующая. Связываются 3 или 4 игрока одной веревкой за пояс. И также команда противников. Ставятся небольшие ворота. По сути, это мини-футбол на где-то 20 метрах или на 30 метрах на песке. И надувается обычный пляжный детский мячик, знаете, такой полупрозрачный. Mm-hmm. Он надувается не полностью, чтобы он плохо летал. И вот эти вот 4 человека должны хотя бы забить друг другу. Ну, до 3 голов будет идти бойня. Можете себе представить, бегать четвером, привязанные друг к другу, когда нельзя разбежаться в разные стороны. Треба спробовать, здесь это точно. Очень, да, включается мозг, то есть здесь нельзя ругаться, потому что ты в одной связке, здесь нужно думать, как работать с партнером. То есть, в принципе, позаимствовали, уже розпроводили, мені нам дуже подобалось, і гостям теж, тому його ще раз вводимо. До речі, щодо гостей, кого чекаємо ми цього сезону, цього року? Ну, і звісно, річ нам цікава географія. Очень, да, очень много дзвінків. Я про наш клуб, ну, не говорю, тому що він приїжджає традиційно, наші представители, то есть, завжди ми ділимося. У нас 11 мая буде в Москві відкриття сезону нашого центрального відділення. Но, тим не менше, делегати від різних клубів приїжджають к нам в гості. На сегодняшний момент, я знаю точно, будут московские, не ночные волки, будут из города Москвы, собираются к нам ехать. Наш уже товарищ, который ездит к нам 4-5 год подряд, однажды он приехал, скажем так, по моей просьбе, ему понравилось, он каждый год выдергивает офисный московский плантон сюда, на этот пробег Москва-Луганск 1000 километров. Они потом приезжают, и такие на полгода все заряжены, и все. Для него это уже как наркотик, поэтому они точно будут. С юга это будет Севастополь-Одесса. Юг Росії, це буде, скоріше всього, Краснодар-Новоросійськ. Марте, але все ж таки, ну, не можемо ми оминути цю тему розмови, тому що байк і байкери – це завжди дорога. А от стан українських доріг залишає бажати кращого, особливо цього року. Чи вплине, ну, скажімо так, я не знаю, там,
не те, щоб, ну, такий, не те, щоб стан такий доріг, ну, не знаю, таке стихійне лихо. Адже серед байкерів я чув, у мене просто є знайомі байкери, вони кажуть, ну, це стратегічна задача для нашої держави, щоб нас ніхто раптом не завоював. Тому що коли завоювати країну Україна, потрібно мільярди вкласти у дороги, тому сенсу просто немає. Ну, так, з цим, скажімо, ворогам буде тяжело переміщатися по нашим дорогам. Недавно буквально, виходить, байк-вікенд Луганський, він не самий ранній в Україні, фактично, він десь завершає. Ми вже були в Дніпропетровську, в Харкові, звісно, в Мелітополі присутствували. Тобто дорог нет. Как ехать летом на юг на мотоцикле, я себе не представляю. Это, ну, может быть, со скоростью 20 км в час надо будет ехать. Они крайне опасные. Ремонты, которые ведутся, это просто, ну, как бы издевательство. Наливается гудрон и присыпается к такой мелкой фракции крошкой, которая сама по себе, мало того, что для автомобиля она опасна, если даже на нее попасть и где-то оттормаживаться. Про мотоцикл я вообще не говорю. Это гарантия падения 200%. Поэтому как... Ну, будем ездить в Россию на юга. Вот тут выберемся 30 километров до границы, там хорошая трасса, будем ездить на Чорне море з другої сторони по хорошим дорогам. Ну, ви не вважаєте, що зменшиться кількість учасників через такий стан доріг? К сожалению, я так не считаю. Я думаю, увеличится количество пострадавших, возможно, травмированных. Но народ ездит, люди хотят, ждут этого. То есть особо затяжная такая зима, которая у нас в этом году была связана с поздними пасхальными праздниками, то есть посчитанными лунным календарем. Она уже всех замучила, и поэтому сейчас ожидается огромный приток гостей, очень много звонков идет. И уже самим хочется выезжать, все уже устали. И, ну, просто, к сожалению, скорее всего, не уменьшится поток, но увеличится травматичность, я думаю. Ви кажете, що ви були на відкритті байк-сезонів у Дніпропетровську та інших містах нашої України. Чим здивували вас ці міста, ці відкриття, і що ви подивилися так, ось цього року, наступного року треба зробити ось так само? Чи в нас крутіше? Я вам скажу, що мені понравилось у нас в будь-якому випадку. Понравилося мені Дніпропетровськ, допустим, і тим, що, во-первых, сам по себе город дуже красивий, місце вибрано було Комсомольське, ну, раніше називався, тепер Монастирський остров на ріці Дніпр. Город ухоженный, светлый, с огромными дорогами, ровными дорогами. Вот. Мы туда приехали, ощущали себя, ну, как бы вот, именно как гостя города, очень здорово. Прием, конечно, был хороший, но такого подхода, как бы, как в Луганске будет у нас приготовлено в этом году, такого не было. Пусть мои товарищи не обижаются из Днепропетровска, да, но у нас как бы более, так скажем, расширено. Да, это как бы, ну, был фуршетно-банкетный такой... вечер, связанный... Фуршетный банкет для... Да, банки. Сначала, да, так было. Там просто люди уже взрослые, они уже как бы метанием, скажем так, копий, либо там молотов уже, ну, как бы их уже не порадуешь, или перетягиванием канатом или футболом, они уже отдыхают по-другому. До речи, про безпосередню зустріч кожного на безпосередньо цій точці, координати якої є навіть на афіші, можна спокійнесенько забивати у GPS-навігатор і все точно знати, де. І точно знати, де і куди треба їхати. Зустріч відбудеться разом із казачим хором. Це все ж таки ноу-хау, чи це така вже постійна традиція? Ні, це буде вперше. Це ініціатива непосередньо дирекції «Акваленд Катрінг». Очень такие люди интересные, патриоты Станично-Луганского района, которые хотят его облагородить. И, в принципе, сама база представляет из себя уникальное, очень красивое место. Вот. И это была их инициатива, потому что они говорят, раз к вам приезжают гости, давайте мы покажем, что у нас есть, допустим, в Станично-Луганском районе. У нас там вот есть там лошади, казаки, атаманы, хор. Ну, хотели бы вы видеть их в качестве того, что как бы гостей, принимающих, не гостей, а хозяев, принимающих стороны. Ну, подумали, почему нет? Это очень колоритно для гостей из других областей. Это, в принципе, несколько лицо Луганска тоже будет, потому что все-таки у нас казачий край. Ну, вы не цураетесь у цієї суміші субкультур. А почему мы должны цуратися? Потому что мы в этом живем. Ну, были раньше казаки, теперь как-то их там поменьше стало, стало больше байкеров у всех. Правда, что все байкеры у души казаки? Полагаю, так, как минимум.
Ви знаєте, і наприкінці нашої бесіди хочеться, щоб ви зараз усіх запросили на відкриття. Ти хочеться мені, щоб наприкінці нашої бесіди усіх запросили на відкриття. Це ще буде. Мене цікавить особливий пункт, на який звернула увагу не я, звернув увагу, а звернула увагу Олена Зоря, яка, ну, по-перше, перше, на що вона звернула увагу, це те, що діти і жінки безкоштовно. Вона навіть не знає, за яким паспортом туди йти, за паспортом дитини чи жінки. Розумієте, щоб безкоштовно пройти, двічі безкоштовно не можна пройти. А друге, це те, що будуть мити мотоцикли, як тут зазначено, сексапільні помічниці. Ми промовчимо. 177. Дует. Запитання, яке... Як дует зможе всім перемовити? Знімаємо. Знімаємо з язика. Як двоє дівчат зможуть перемити усі байки? А от це вже традиційно, повірте. Моют они всем желающим, моют долго, пока не замерзают, ну, может быть, часа два, потом, когда устают, то уже все, да. И это было, и это есть, и это будет. Все, що хотів, дізнався. Дізнався, шановні пані та панове. Ну, і звичайно... Приїжджай, Саша, візьмемо кого там, навіть скутер помоє. Що робити, коли прийшов без байку? Чи можна скористатися цією послугою? Самокат бери з собою, можна, тобі ж кажуть. Ну, давайте все, жарти жартами, все одно. 14.23 у Станично-Луганському відбудеться цей неймовірно дивовижний байк-фест, байк-вікенд. Розпочинається все парадом байків із естакади у місті Луганську біля ЖД, біля залізничного вокзалу. І все одно є у вас можливість запросити усіх своїх поплічників, усіх несамовитих, відданих байк руху людей на нашій Луганщині, у інтернеті, хто зараз дивиться, по всій країні. Прошу. Уважаемые братья, будем рады вас видеть 11 мая. Сборная эстакады с 12 часов дня, старт 14.23. Место мы приготовили отличное, мероприятие будет хорошее. Мягких дорог, приезжайте, до свидания. Буде все круто! Приїжджайте обов'язково, ми чекаємо на вас. Тим паче, що і ми там будемо, і ми на це подивимося разом із вами. А найголовніше, щоб робити ось так, Олені потрібно зробити манікюр на 3 з 5 пальців. Більше не потрібно. Більше не потрібно. Ми продовжимо нашу програму «Підйом». Дякуємо, Марто, що прийшов, і рухаємося далі. Далі наша чудова рубрика, яка називається «Мандрівня». Трішечки помандруємо, а потім повернемося у студію. Дочекайтеся.